Експериментуй разом з Taft. Нагадати просто саму постаті священника, що такий особливий закуток є в житті, як життя духовне. Зараз люди збираються біля телевізора, значить священник має бути там, де його почують люди і побачать. Я думаю, пісня може бути проповіддю. Это работает как проповедь, но не на уровне слов. Мой прихід достаточно однозначный с точки зрения багатьох. Як церква дивиться саме на те, що ви приймаєте участь в розважальному шоу? Якщо образ священника навіть на сцені когось надихне до молитви, це прекрасно. Та мета, заради якої я прийшов, вона реалізовується навіть в більш повній мірі, ніж я на це надіявся. Мені дуже приємно, коли просто люди дзвонять, пишуть і кажуть, що ось я після вашого виступу вирішила піти в храм. Очень хотелось бы вас увидеть в финале. В нашей команде лидеры очевидны. Видели, сколько просмотров? По-моему, цифры говорят сами за себя. Мне дуже не хотелось бы тих спекуляций на тему, що священник і переміг. Я хочу пройти далі, тому що проходження далі для мене означає продовження несення своєї місії. Олександр Клименко. Бывает.
темы. Зала аплодистуючи. Дякуємо вам дуже за таке проникливе виконання. Сергію. Слушайте, для мене прямой ефір впервые, да, в житті. Для вас він теж, наверное, впервые. Я з самого начала був силой, потому что сегодня вся моя сім'я, вся мама моя, мої діти, все со мной. Вот. Я знаю, что у вас совсем недавно родилась дочь. Четвертый ребенок. Я представляю, какой силой наделены вы. Это слышно. Это видно. Спасибо вам огромное. Александр, спасибо вам. Дякую. Тіно. Ну, сил... Всі сили Олександр віддав своїй жінці, своїй дитині і усім вірянам, які сьогодні були на вербній неділі, всім, хто поститься і ходить до церкви саме в такий час. Йому дуже складно, адже він відпрошується. Ви для мене так само герої. Так, це мої чотири герої. Так, я завжди говорю цю фразу, бо і по-іншому не може бути ніяк. Для нас було завдання, знаєте, таке, ніби для вокалістів просте, а от для Олександра, який ніколи не вчився, як співати, це було дуже важливим, як відкрити голос. Що таке нота, яка може полетіти? Що таке сісти на ноту? Що таке піано? Що таке атонічні звуки? Що таке мелізм? Все це сьогодні він виклав тут у цій пісні. І це була його трактовка. І саме цьому він навчився. І для мене найбільша нагорода, коли він приходить, отець Олександр, говорить, а мені було служити сьогодні легше. Я не так втомився. Дякую вам, Тіна, що допомогли мені звучати. Це правда. І ви знаєте, в цей момент я розумію, що так, бути тренером «Голос України» – це круто. Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК щасливими.